Завтра, 29 грудня, представники районів торгуватимуть у звичних для тернополян місцях – на Майдані мистецтв, на майданчику на перехресті вулиць Миру Дружби, на вулиці Лесі Українки та Леся Курбаса. Цього разу асортимент продукції планують збільшити. Продаватимуть пшеницю на кутю, мед, ковбаси, кондитерські вироби. Продаватимуть і новорічні ялинки. Цей ярмарок буде останнім у 2012-му. Впродовж цього року на Тернопільщині провели більш як 700 ярмарків сільськогосподарської продукції. На них продали товарів на 89 мільйонів гривень.